Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині ми зустрічаємось з дуже цікавою людиною, народним артистом України від недавна, Володимиром Смотрителем. І будемо говорити про подвижництво в мистецтві. Ну, я думаю, така невичерпна тема. Володя, добрий вечір. Скажи чесно, то ти один єдиний зараз народний артист в цьому всьому нашому хмельницькому театральному середовищі? Ну, не єдиний. Тому що є народні артисти, які отримали це звання, працюють в такому форматі, як філармонічний жанр. А от якщо брати драматичне, сценічне мистецтво, це театри, ну так виходить. Ну, то я думаю, що багато хто, я переконана, як це буває, коли душить у нас всіх творчих людей якась певна жаба десь сіла на груди, то багато хто думає, що за що це йому дали те звання? За що? То от ти як думаєш, от за що тобі дали це звання? Мене це абсолютно не хвилює, ця жаба не хвилює, тому що, ви розумієте, для мене це дійсно несподіванка, я відверто кажу. Я, якщо ви розпочали про сподвижництво як таке, мене цікавило мистецтво, яке народжується всередині людини. Щоб постійно можна було продукувати свою творчість, свої думки, самому собі давати відповіді на запитання, хто ти, для чого ти прийшов в цей світ. І якщо протягом твого життя ти придбав такий інструментарій, якийсь мистецький, і все воно нанизувалося на ось такі от... А де це можна придбавати такі інструментарії? Можна, просто цікаво. Можна. Ну, по-перше, я дякую своїй мамі і татові, які практично не зруйнували ж той паросточок, який почав пробиватися з таким прицілом на майбутню таку дитинку, яка просто викидала такі коники, і вони, розумієте, не присадили мене, не дали можливість саме зруйнувати ось цей потяг до мистецтва. Чим я тільки не займався, розумієте, це і гітара, і спорт, і гімнастика, і танці, і барабани. Але в такому невеличкому містечку на Черкащині не все це так просто було, мені здається, тому що життя це не просто більш собі примітивне. Містечко. Ні, це не просто тобі примітивне містечко. Це городище Черкаської області, де народився Гуло Картимовський. Через 10 хат народився Іван Ле, Асимиренки. Це щось таке, воно там витало в повітрі. А буквально декілька кілометрів від городища Кирилівка, де народився Тарас Григорович Шевченко. Тому там, і плюс ще це Холодний Яр, там традиції досить серйозні. Там звичаї, обряди, пісні. І так як у нас був на весь тоді Союз другий по потужності цукровий завод, це навіть комбінат був, який починаючи з буряків і завершуючи оцими такими цукром, рафінадом, який розходився по всьому світі. Ну, але так важко зв'язати все-таки творчість і рафінад. Ні, послухайте, це, по-перше, кошти, це, по-перше, хороша бібліотека була при цьому, це хороший будинок культури, запрошувалися хороші спеціалісти. А батьки чим займалися? В мене мама була головним бухгалтером хорошого досить такого виробничого теж комбінату. Тато був професійним музикантом, це баян, губна гармошка, акордеон. І це потім він мені розповідав, коли мені було 2 роки, він робив з мене пюпітер. Я сам інколи задаю собі запитання, ну звідкіля береться оця мелодія, музика? Це виявляється, дуже багато залежить від батьків, як вони ведуть тебе, вводять в оцей звуковий ряд світу. Тобто це з 2 років, будучи пюпітром, щось там воно входило? Так? Напевно, входило щось, та ще не просто входило, ви розумієте, от пюпітр. Він давав мені ноти, і як він мені розповідав, він говорив, що це дуже відповідальна справа. Я тільки навчився ходити, розумієте, я собі уявляю, я стояв, тримав цей пюпітр, але яка тоді мелодія входила? Вальс на сопках Маньчжурі, різні танго. Розумієте, я й досі пам'ятаю, це потім пізніше Насправді, це як дуже він грав. Красива мелодика, це дуже, правда? Тобто входила мелодія, яка, напевно, глибоко на рівні підсвідомості, пройшовши деякий час, вона почала про себе давати знати.
І тоді вже, значить, теж, ну, чи це випадки, чи що це було таке. Мені було 10 років, і я раптом зі школи йду і чую, квартирка була відкрита, і хтось грає класику. Ну, я хотів почути, захожу, сидить мама і грає на семиструнній гітарі класику. Це вона приховувала так, розумієте? Тобто тут такий. А потім до нас приїхав із Черкаської філармонії один гітаріст, який мене просто розклав на лопатки. Я захворів, це мене піднялася температура, я почув цей інструмент. Ну, а на гітарі історія, коли почав грати? Це десь тоді вже, десь в підлітковому віці? Це так от 10 років. Я прибіг тоді додому, зняв зі стіни дошку, на якій цибулю рубаю, туди забив 7 таких цвяхів, натягнув ржаву проволоку, сказав, що я буду ночувати в літній кухні, сів і я грав. Я цілу ніч грав. От я собі уявляю, що можна грати на такому інструменті. Я теж, слава Богу. І я тільки тоді прокинувся від крику мами, бо вона як зайшла і побачила, в мене дві калюжі крові. Отак от я сплю, бо в мене, я повністю по собі поріжу. Пальці порвані струнами. Вона за той інструмент, а його обгоріх. Він розбивається, я в крик. Навпроти от вона пристрасть, от вона пристрасть. До бабу я вдох і тягну туди такий більший, знаєте, є для качок рубайським бухом. І вона не витримала, і побачила, що це. І тоді купили мені інструмент. Ну і я з ним, бачу, навіть зараз не можу розлучитися. Так, я так, з ним так, і розмовляв, і я з ним, спав. Так, вже зізнайся, тобі просто зручно. Але давай все-таки ми подивимося от фрагмент з однієї твоєї вистави, такої дуже хорошої, я вважаю, поет і кат. Може, дехто її не бачив і тепер зрозуміє, чому ж смотрити людали народного артиста. Спектаклі «Поет і кат», поставленого Володимиром Смотрителем за п'єсою Броніслава Грищука ще понад 20 років тому, розігрується класичний любовний трикутник. Молодій еліті запропонована проблему – кого обрати за приклад для себе? Одного з князів світу цього чи його антипода – поета? Ну, мені вистава дуже сподобалася, вона дуже життєва і взагалі актор дуже сподобався мені. А про що вистава? Як би ви сформулювали? Ну, емоційно. Сподобалося. От бачиш, як цікаво, що людині дуже сподобалося, правда? Так що не все тільки заздрісники навколо. Але насправді, Володя, по-перше, монотеатр «Кут» – це є унікальне явище в культурі загалом України. Правда, я кажу? Так. Свята правда. Де є ще такі монотеатри? Ну, дивіться, як вид мистецтва, це вид, це навіть не жанр мистецтва, драматичне мономистецтво, воно існує скрізь, але в Європі всього лише таких 5 чи 6 театрів, тому що це артіль. Це не просто взяти і створити моновиставу при тому чи іншому театрі, коли абсолютно все є. І собі грати вистави, а там десь інколи, ну, так би мовити, погравати і гратися з цією моновиставою. Хоча є актори, які блискуче володіють цим, але я не про те кажу. Це потрібно було створити оцю артіль, яка постійно продукує моновистави. Коли відкрився монотеатр в 93-му році, значить, на наступний рік з'явилася вистава «Поет і кат», потім з'явилася вистава «Сало в шоколаді», потім з'явилася дитяча вистава, вистава-гра «Я клоун». І потім, коли я зрозумів, що не можна народжувати кожен рік вистави, я почав робити перерви. І надалі через півтора-два роки почали створюватися такі роботи. Тому що, по-перше, це іде колосальний пошук самого матеріалу. Ти хочеш, щоб цей матеріал не давав тобі можливість повторитися. Ти в собі постійно шукаєш такі якості. Ну, тому що, власне кажучи, ти сам в цій творчості, да. Правда? От це найголовніше. І це не просто створити так, знаєте, собі виставу, а вона в тобі постійно живе. Вона повинна тобі, вистава, сама допомагати жити. Тому що це внутрішні монологи, це повинен бути гарний матеріал. Я нікому перших 5-6 вистав нікому не довіряв. Хоча в мене був досвід і знайомства з хорошими режисерами. Я все-таки 8 років пропрацював у Київському театрі юного глядача. Мене хороші вчителі, навчався я близько. Курсі, так, мої сокурсники, Богдан Бенюк, і Смородіна Людмила, і Дорошенко Ірина, і, як і всі, народними артистами. Це хороша була школа. Але от захотілося мені подивитися на світ власними очима.
Я почав вести цей пошук. Ти бачиш, що до цього я закінчив училище хореографічне, народний клас, плюс гітара, ще деякі моменти такі. І от я пішов цим шляхом. Тому, створивши таку артіль, ми йдемо паралельно, так би мовити, моє життя повністю пов'язане з своїм драматичним мономистецтвом. І я навіть кажу тим людям, які не знають, що це таке. Так, це елітарне мистецтво. Навіть не бачачи роботи, не чуючи, що це таке. А от з'являються такі от люди, які просто говорять, що це і за що, і як. Ми зараз не будемо про неї згадувати. А це практично, коли мене постійно просять, щоб я представляв Україну в цьому виді мистецтв за кордоном, тому що я майже кожен рік буваю, і Косово, Балкани взяв гран-прі, там і Македонія гран-прі, і Туреччина, то звідти йде інформація. Іде інформація в Міністерство культури, і сюди йде інформація, що я ж не забороняю створювати такі вистави, але їх немає в Україні, тільки в Дніпропетровську. А як думаєш, чому все-таки їх немає? Через те, що це все-таки надзвичайно витрата енергії? Це надзвичайно складно, ви розумієте, це... Я навіть не можу дати відповідь на те запитання, як можна створити при вузі якомусь, створити... такий факультет, який би створював би акторів, які б створювали моновистави. Це повинна, напевно, народитися людина. Народитися, яка в своєму бажанні захоче відтворитися. Тому що це, зрозумійте мене правильно, це просто в якійсь мірі потрібно бути фанатиком. Так я вірю. Це складна дуже річ. Я вірю, тому що це мені потрібно взагалі жити. Здається. Я перших 3 роки жив в цьому театрі. Я із-за цього театру у мене зруйнувалася і сім'я. Тому що я це і коханка, і дружина, і весь твій світ. Тому що ти постійно живеш з цим. А як далі? А от приходить рік і потрібно щось народжувати. Так. Тут немає. Але ж при тому ти все одно ще народив фестиваль «Розкуття», далі фестиваль «Відлуння». Тобто тобі виявилося мало того надриву і тих витрат енергії, так? А це йшло, як я сказав, паралельно, бо це відтворення індивідуальності, особистості. Я не міг тільки замкнутися в відтворенні моновистав. Там, бачите, ще моє внутрішнє стояло завдання, коли моє зерно впало в це місто, а я в якійсь мірі маю хорошу школу, я постійно працював в Києві, а це театральне місто. І я зразу відчув недостачу саме театрального глядача. І ось тут я захотів в це місто привнести ось цей хороший дух театральний. І от народилося, «Розкуття» народилося, яке пройшло безперервно 19 років. Ви уявляєте собі, скільки сюди я запрошував взагалі цікавих постатей. А потім «Відлуння», міжнародний театральний фестиваль. Тобто я спробував розширити горизонти Хмельницького, підійти через все своє бачення, відчуття з цього міста, щоб десь долучитися до цього, щоб це місто стало театральним. І я хочу вам сказати, що останнім часом в мене з'явився свій глядач. Хто глядач, який ходить в монотеатрку? Це якісь постійні різні люди? От був зараз маленький фрагмент молодої еліти міста. Це теж проєкт. Молода еліта міста – це теж унікальний проєкт, якого немає в Україні. Коли протягом тижня ставиться декорація і 10-11 клас на 15-ту годину вони цілий тиждень ходять і дивляться ці вистави. Вони ходять безкоштовно. Цим опікується міська влада, яка виділила відповідні кошти для того, щоб ми могли б щось заробити, так би мовити. Але вони отримують еліт-запрошення. Вони приходять, вони знайомляться, вони спілкуються між собою. Тому що це камерна атмосфера, це теж дуже важливо. Так, це невеличезний театр, правда? Так, це взагалі сидить 70 молодих людей. На наступний місяць інша вистава, ще на наступний місяць. І оце в цей період є 8 освітянських таких місяців. Вони дивляться неповторних 8 вистав. Це супер.
І я от надіюся, що в наступному році знову місто підтримає цей проєкт і знову будуть ходити. Володя, от скажи, будь ласка, все-таки в театральній галузі зараз в Хмельницькому, мені здається, якийсь трошки відбувається ренесанс, чи як на твою думку? Звичайно, звичайно. Ну, не може все відбуватися в одній площині. Ви ж подивіться, як розвивається молодь. Вона буває за кордоном, вона бачить багато чого, приїжджає, вона хоче жити в комфортному місті. Місто міняє навіть свій образ, свій лик міняє. Воно стає чистішим, воно стає гарнішим. Ви подивіться, що відбувається на Проскурівській постійно з приходом молодого управляючого культури пана Ромашікова. Це буде не рік. Ну, ви мене повинні зрозуміти правильно. Ви розумієте, це все ті елементи, які дають можливості, це вже запит. Міста йде, воно вже хоче бачити хороші проекти. І так само от відлуння, яке відбулося в цьому році, це були і Штати, це була Грузія, це Швеція була, Німеччина була. Битком набитий зал. 5 вечорів – це битком і різні люди. Різні, абсолютно, і молодь, тобто є інтелігенція в місті, прекрасно. Давай зараз ще подивимося невеличкий фрагментик, який ми підготували, здається, з минулорічного відлуння. Я дивлюсь на цей фрагмент, і насправді це величезна витрата енергії, тому що моновистава, я думаю, що це щось таке, як вибух великий, енергетичний, як може колайдер прямо цілий. Ви розумієте, це дуже цікавий момент, адже я звик працювати в камерному театрі, де зруйнувати атмосферу може якийсь стукіт, десь кроки. І тому я завжди намагаюся і перед виставою, і адміністраторів звертатися до глядачів, відключити мобільні телефони, тому що це піде такий процес, повинна бути тиша. І тут раптом вулиця. Ну так, я собі уявляю. Вулиця. Але я мріяв про це. Я мріяв про це, тому що це клоуна. Я працював в Швейцарії, в маленькому містечку, в Туні, прямо на повітрі, коли діти, коли там плещуть всі, так само в Сарбрюкені було. І от я запропонував вперше зробити театр просто неба. І, ну, повернення, власне кажучи, театру до джерел, правда? Вітру, да, подих вітру, коли люди ходять, спілкуються, вони можуть тебе навіть не замічати, ти щось напиш грати, розумієш? Але в цьому є потрясний ефект природи. І коли актор повинен концентруватися, мобілізуватися і робити все, щоб його почули, побачили, і щоб це було цікаво. І саме ось такий виступ дав можливість мені переконати художнього керівника і засновника фестивалю «Відлуння» пані Ніну Мазур, що ми будемо зміщати «Відлуння»… Не вже на вулицю. Ні-ні-ні. Одна вистава буде о 19-й годині в приміщення, і ще одна буде вистава вечірня, просто небо. А, це таки мені, буде. Мені, до речі, це… І це буде кожен день. Протягом там 5-6 днів. І пошуки таких вистав зараз ведуться, бо не кожна людина може вийти на вулицю і зіграти виставу. Це нам таке чекати дійство? Так, напевне, вже на наступний рік. Наступний рік в червні вже можна чекати. І мені, відверто кажучи, я, потрапляючи на ті чи інші міжнародні фестивалі, я відчував дискомфорт, коли протягом дня намагаються за годинку поставити іншу виставу. Ти не можеш ні пройти, ні підготуватися. І навіть глядач не підготовлений. Розумієте, він заскакує там чи з роботи, чи ще раз подивитися і піти. А тут глядач готується до вистави,
вечірні, готується актор, і тоді може відбутися чудо. А потім, будь ласка, паралельно готується вечірня вистава, десь уявіть собі, о 22-й вечора. Це би, я б сказала, нічна. Це нічна вистава, це супер. Ну, ми чекаємо на диво в наступному році, але давай повернемося трошки до такого інтимного, особистого. Я не сказала би, на жаль, я співчуваю тобі, в тебе в цьому році, крім народного артиста, ще сталася трагедія в родині, померла дружина досить рано. І от я дивуюся, як ти взагалі оце все міг перенести і виходити на сцену, і робити знову вже той самий фестиваль. От звідки ти черпаєш ці сили? Ну, це дуже складне запитання, але я, можливо, це переношу, тому що в мене вже є життєвий досвід. Якби це сталося, коли мені було б років 20 чи навіть 30, я не знаю, що зі мною було б. От зі мною сталося, коли мені було 38 років, коли я втратив маму прямо на концерті, вона померла. Я запропонував її в Городищі програму «Лебеді материнства». Вона дуже страшенно переживала, коли я кинув Київський театр. Поїхав в Чернівці, мене запросили художнім керівником експериментально-драматичного ансамблю. Я просто для неї підготував програму. І от саме в цьому Городищі ніхто ще мене її не знав, і прийшло дуже мало людей, куточок такий прийшов. Вона дуже страшенно переживала, і прямо в залі, так з квітами, вона з посмішкою і залишила цей світ. Це взагалі, отоді я хотів кинути все, абсолютно все, і не мати ніякого відношення до мистецтва, тому чому? Що в мене спазма наступала. Чому? Ти звинувачував себе? Це дуже складно, я взагалі вважав себе вбивцею. От я приїхав і вбив рідну маму, розумієте? Але потім уже там особистий лікар, який її лікував, сказав, Володя, каже, там взагалі ми хотіли давати вам інформацію, тому що в неї була гіпертонія дуже сильна. Вона переживала, що в мене ж рідна сестра ще, яка в Прибалтиці, в Ризі. Я, і отак от воно, знаєте, то мене переконали, коли вже він привіз мене, я приїхав додому, показав ці подвійне дно таке, де скільки там ліків було в ящику. А вона нічого не говорила? Нічого абсолютно. Ну, бачите, матері є матері. Вони ніколи не показують своєї внутрішньої трагедії якоїсь, а все, знаєте, хочуть, щоб діти були щасливими, жили радісно, а ми інколи не заглядаємо туди. За лаштунки, як там воно, розумієте? І це дало ще якось мені можливість переоцінити оці всі моменти, і він навіть говорив, що це просто порятунок для неї був, а інакше ніхто не знав, яка б доля наша була, її там, розумієте. Тому те, що сталося зараз, так, це звичайно пережити. Але дружина дуже важко хворіла, це довгий час було, правда? Так, це трапилося так, і те, що вона дуже любила театр, вона їздила зі мною, допомагала, хоча вона була лікар-кардіолог, при тому дуже гарний, а у вільний час вона мені допомагала. І, напевно, ця любов, яка і живе разом з нею в моїй душі, синочок у мене Богодар, якому 8 років, дає можливість мені набиратися ось цих сил і жити в хорошу її пам'ять, продовжувати творити. Театральну діяльність, творити. Так, Володя, не будемо на сумній ноті закінчувати, бо я вже зараз знову розплачусь. Постійно плачу на ефірі, це якийсь жах. То давай краще ти нам заспіваєш щось. Краще заспівати. Я заспіваю пісню і хочу сказати, що навіть порадити багатьом глядачам, що якщо от трапляють якісь такі моменти, є хороша філософія безсмертя. Ми в кінці кінців тілесно смертні люди. Але душа, от кажу, душа відправляється в цей кращий, кажемо, світ, але відправляючись якийсь маленький сокрал, оцей атом, розумієте, залишається всередині нас, і це є пам'ять, яка продукує безсмертя. Тому що все воно, знаєте, от маку мільярди років, ну, коли він живе, потім потрапляє в землю, з нього ж виходить знову мак. Людина живе, далі ми продовжуємо оцей вид людський в своїх дітях, в своїх правнуках і так далі. Тому що треба все-таки жити хорошою філософією життя. От. І тому я думаю, що
і з Україною, і зі всіма нами. Все буде, буде все добре, тому що ну так світ влаштований, природа так влаштована. Ну ми не можемо собі уявити, що весни не буде. Ми не можемо уяснити. Ми не можемо уявити, що буде воскресіння, коли і дерева, і все це, розумієте, починає запахи йдуть, отак, так світ влаштований. От, і я хотів би завершити нашу таку розмову піснею з мого нового альбому, який я присвячую йому, Павлу Гірнику, моєму хорошому другові. І моєму, Поетичному такому колезі. Записано 12 пісень на його тексти. Скоро цей диск виходить в світ, і от одна із таких пісень. Дуже класно. Як літати, то тільки душами, обійматися, то крильми. Посідаймо отут під грушею, де сиділи тати й мами. Поговоримо і помовчимо, заспіваєм на все село. І по-божому, і по-вовчому, і по-всякому нам було. Поговоримо і помовчимо, заспіваєм на все село. І по-божому, і по-вовчому, і по-всякому нам було. Бо не сила, а доля зрушила, потихеньку одна на всіх. Посідаймо собі під грушею, пом'янімо усіх живих. Поговоримо і помовчимо, заспіваємо на все село. І по-божому, і по-вовчому, і по-всякому нам було. Поговоримо і помовчимо, заспіваємо на все село. І по-божому, і по-вовчому, і по-всякому нам було. Бо й самі вже у вирі линемо, наче ниточка сирова. От ти стався на мить людиною, яка плаче, а не вбива. Поговоримо і помовчимо, заспіваємо на все село. І по-божому, і по-вовчому, і по-всякому нам було. Поговоримо і помовчимо, заспіваємо на все село. І по-божому, і по-вовчому, і по-всякому нам було. Дякую. Достойне завершення, правда? Так. А глядачам кажу, до побачення. Чекаю вас завтра під абажуром. Thank you.